Це більше все таки буде звертатися до Володимира Дужича. Він кожен раз каже, що у нас депутати не звітуються, нічого не роблять. В законі чітко написано, що можна звітуватися в будь-якій формі і в будь-який час. Я до чого веду мову? Постійні комісії, коли засідають, або коли засідають засідання сесій, має бути обов'язково депутат. В іншому випадку, якщо не буде кворуму, або не буде депутатів, не пройде комісія, або не пройде сесія. До чого веду мову? Кожен раз секретар міськради висвітлює, скільки людей, які саме люди були присутні або не були присутні на засіданні сесії або на засіданні комісії. Скільки комісій відбулося, скільки комісій не відбулося. Кожен голова комісії або, допустимо, кожна комісія звітується про виконану роботу. Говорити про те, і саме звітується і міський голова, говорити про те, що депутати взагалі не звітуються про виконану роботу, ну це, я думаю, що це, по крайній мірі, як мінімум, некоректно. Все рівно ми за свою роботу звітуємося. Ми кажемо, якщо, допустимо, звернення або запитання задаємо, то все рівно ж на сесіях, до речі... Є звіт, до речі, по зверненню. Да-да-да, воно є і все воно відповідає. Так що не треба казати, що депутати взагалі не несуть... не дають звіт. Ще хто з депутатів? Зараз, зараз, депутати.